Що зараз відбувається у Білгородській області? У Білгородській області в дійсності відбувається цікавий експеримент, який, скоріш за все, буде масштабуватися і далі буде розвиватися вже на території Російської Федерації. Йдеться про формування загонів за принципом французького іноземного легіону. Про що йдеться? Тобто у Франції є спеціальні загони, куди набирають громадян інших держав, ну, з перспективи отримання французького громадянства і так далі, для того, щоб вони захищали інтереси безпосередньо Франції. В основному вони воюють в Африці, в колишніх колоніях, там підтримують різні режими, ну і так далі. Тобто зараз, скоріш за все, Україні надали таку можливість гібридної атаки на Російську Федерацію руками ось таких от людей. Це дає можливість, це створює інструментарій впливу на Російську Федерацію. Тобто тепер росіяни розгубилися, вони не знають, що з цим робити. Тому що гібридна агресія – це була їхня фішка останні 500 років, а тепер вона перехоплюється Україною і розгортається на їхню зустріч. Росіяни розгубилися, ми бачимо, що вони не знають, що робити у Білгородській області, тому що, з одного боку, мабуть, вони б готові були нагнати туди армію, щоб захищати в тому числі Білгородську область, але проблема в тому, що у них немає впевненості, що ця армія не почне переходити на бік цього легіону свободи та інших утворень, де фактично служать громадяни Росії. Це перше. По-друге, це хитає владу Путіна, тому що він обіцяв росіянам безпеку в обмін на свободу, цього зараз немає. Це хитає військове керівництво Російської Федерації, тому що вони вже на своїй території не можуть захистити автентичні їхні міжнародно визнані кордони. Це дає можливість Україні у подальшому масштабувати цю історію вже в інших регіонах Росії, в тому числі в інших областях, і змушує російські еліти теж задумуватись регіонально особливо, а чи є альтернатива, наприклад, Москві. А це вже є альтернатива, ну, наприклад, прикордонні області, регіональні еліти прикордонних областей Росії вже фактично поставлені перед вибором, вони про це ще не знають, але я думаю, що є можливість виходу на перемовини безпосередньо з Україною, де Україна може запропонувати їм іншу альтернативу, більше свободи, європейську модель, в тому числі співіснування, а це те, чого завжди боялася Росія і Москва, це через те, що поява альтернативи на їхніх кордонах, яка може масштабуватися і піде всередину Російської Федерації. І тому це дуже добре. Сподіваюся, що воно буде і далі реалізовуватись, піде далі. І в перспективі це означає, що Україна може забезпечувати за підтримки Заходу таку доктрину обмеженого суверенітету російських еліт. Тобто, умовно кажучи, після війни, коли закінчується війна, російським елітам чітко і ясно дається зрозуміти, що, шановні, рух ліворуч чи праворуч призведе до того, що ми маємо право силового втручання в вашу політику. В тому числі от такими загонами, які будуть контролювати поведінку еліт. Бо росіян ми не поміняємо, вони не поміняються, без окупації окупації там не буде, зрозуміло. А от на еліти можна впливати, в тому числі от такими загонами, ну і так далі. Тому я вважаю, що це дуже добрий експеримент, плюс те, що вони ще заявляють, що вони будуть, нещодавно з'явилася інформація, що вони будуть допомагати деокуповувати Крим. Це теж дуже добра новина, тому що це розкриває потенціал для залучення громадян Російської Федерації, які готові виступати на боці України, ну і відповідно хитати саму Російську Федерацію. Ми вже бачимо там, наприклад, різні групи впливу, той самий Пригожин, Кадиров, для того, щоб створювати передумови для смути. Нам потрібно переносити війну на територію Російської Федерації, нам потрібно
потрібно створювати передумови такі, щоб вони вийшли з війни, як це було в 17-му році, коли німці відправили Леніна до Петербурга для того, щоб він довів революцію до кінця і вивів Російську імперію з війни. Нам це цікаво, тому що переведення війни на територію Російської Федерації нам потрібно, для цього потрібен власний ВПК, власна зброя, тому що Захід буде забороняти це робити. Так, тепер по Білорусі.